Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Три дорожньо-транспортні пригоди стались у Хмельницькому в ніч проти 4 жовтня. Є травмовані. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Одна аварія сталась на вулиці Заводській, 129. Водій автомобіля «Джилі» наїхав на перешкоду та не впорався з керуванням. Авто перекинулось. Ще одна ДТП сталась на перехресті вулиць Перемоги та проспекту Миру. Зіткнулись два авто – «Део Матіс» та «Ауді». Водій «Део» отримав тілесні ушкодження. Загалом вночі патрульні зафіксували 32 випадки порушення правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 43 виклики, повідомив Роман Мартинюк. Дев'ятеро малюків народилися впродовж доби в обласному центрі, з них 6 дівчат та 3 хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 700 грамів, найбільша – 3 кілограми 850 грамів. Мешканці будинку, що знаходиться на вулиці Проскурівська, 16, звернулись до управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради з проханням налагодити режим вивезення сміття та облаштувати контейнерний майданчик. Про це нам повідомила хмельничанка Валентина Черкесова, що мешкає на першому поверсі у під'їзді номер 4. Жінка каже, під вікнами її квартири розміщені сміттєві баки. Через неприємний запах у помешканні вона їх не відчиняє. Мусорні баки не повинні стояти відкритими цілий день. І ці мусорні баки повинні виставляти з-під нашого дому за час до того, як приїде машина за мусором від спецкомунстранса. Потім, коли машина уїхала, можна закрити, ви бачите, тут в нас є загорожа, закривати, щоб ніхто не носив в ці баки мусор. Як можна вирішити проблему хмельничан, що мешкають у багатоповерхівці на вулиці Проскурівській, 16, розповість моя колега Ірина Хижа у вечірньому випуску новин. 154 тисячі декларацій з лікарями підписали хмельничани. Це більш ніж 57%. Про це розповіла заступник начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Людмила Слободяник. З лікарями міста Хмельницького підписують декларації і мешканці міста Хмельницького, і законодавчо не заборонено мешканців інших територій. На сьогодні підписано понад 154 тисячі декларацій, що складає 57,4%. Всі мешканці міста або ті люди, які хотіли би зорієнтуватися, повинні були це зробити вже. А хто ще не встиг, то я запрошую всіх звернутися до своїх лікарів і підписати декларації. Мушу зазначити, що в Міністерстві охорони здоров'я розробляється така система, яка обмежує кількість пацієнтів до одного лікаря. Уже лікар набере певну кількість пацієнтів, і йому законодавчо не можна буде набрати більше. Нагадаю, 2 квітня в Україні розпочалась кампанія з підписання декларацій з лікарями. За медичною реформою укласти контракт із сімейним лікарем може 1800 пацієнтів, з терапевтом – 2 тисячі, з педіатром – 900 пацієнтів. Сьогодні о 12:30 в Хмельницькому на стадіоні «Поділля» розпочнеться чемпіонат області з легкої атлетики, повідомив головний суддя змагань Микола Балицький. Змагатимуться юнаки та дівчата 2002 року народження та молодші від них спортсмени. Розрахований чемпіонат на 2 дні. Сьогодні в програмі біг на короткій, середній дистанції, потрійні стрибки, стрибки в висоту, штовхання ядра та метання списів. Організатори очікують приїзду представників усіх міст та районів області. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!